Хор, старшого Океаніда, Скажи всю правду, розкажи докладно нам, в якій провині Зевс тебе винуючи, глумує з тебе тяжко і безчесно, так. Скажи, як ця розмова ні гнетить тебе. Прометей, як боляче, як важко це розказувати, та гірко ж і мовчати. Так і так болить. Як боги вперше почали злоститися і учинив між ними лютий заколот. Одні боскинуть намагались Кроноса, щоб Зевс владарив, інші ж їм противились. Тому волів як краще в цих обставинах вдвох з матір'ю допомагати Зевсові. Як то допомагає вільний вільному? Безодня, чорна тартару моєї лиш, порадою і кроноса одвічного і всіх його сподвижників поглинула. За цю послугу карою, жахливою, владар богів жорстоко відплатив мені властиво бо усім тиранам хворіти на боязку до друзів недовірливість. Питали ви, з якої це причини він глумує так і з мене, все з'ясую вам. Трон, батьківський, посівши між богами він, дари почесні, поділив і кожному дав владу. Тільки для людей знедолених не залишив нічого. Весь босмертний рід, хотів він винищити і насадить новий. Ніхто, крім мене, опір не чинив йому, а я наважився. Людям я рятунок дав. Щоб їм розбитим громами краніона на чорне дно Аїду не спускатися. За це ось муки зазнаю такої я, що й глянуть страшно, а не те що стерпіти. До смертних жалісливому мені жалю нема. Немилосердний був до мене Зевс, але його не славить це стидовище. Хор. Крім цього, більше не вчинив нічого ти. Позбавив смертних прозирання долі я, які ж від цього ліки ти їм винайшов, я їх сліпими наділив надіями, велику смертним поміч дарував ти цим. Вогонь, крім того, дав я їм в супутники, вогнистий промінь тим недовгоденним дав, вогонь навчить їх багатьох умілостей. за це тебе краніон так караючи. Катує, мучить, глуму не послаблює. На крилатому коні з'являється океан. Він умовляє Прометея скоритися Зевсові, але титан залишається незламним. Не діждавшись каяття, океан відлітає.